Як виглядає кліч, хмельничанин Василь Войтович побачив декілька років тому. Пригадує, тоді порався по господарству, а ввечері на тілі побачив комах. Були, залазили, я їх повиковирював. Нічого, жив здоров. Знаєте, так як моя внучка була маленькою, казала, а я не знаю, що то таке, то я не боюся. Звертатися до медиків після укусу кліща радить лікар Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Сторожук, бо, каже, ця комаха здатна заразити людину хворобою Лайма. Це гостра інфекційна хвороба, яка характеризується в основному системним ураженням усіх органів і систем. Це в основному опорно-руховий апарат, серцево-судинна система і нервова. Слід пам'ятати, якщо людина своєчасно звернулася за допомогою в травмпункт, де був виділений кліщ, надана інформація, звернулися до інфекціоніста, який призначив профілактичний курс лікування, не завжди наступає захворювання. Чи є кліщ носієм інфекції, визначають в Хмельницькій лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Саме сюди люди приносять комах, яких виявили на тілі, розповідає завідувачка лабораторії Наталя Габрикевич. На сьогоднішній день у нас вже 30 кліщів, з них 8 позитивних. І люди, в яких кліщі позитивні, ми видаємо результат і рекомендуємо звернутися до інфекціоністів. Протягом 2016 року в Хмельницькій області зафіксували 33 випадки хвороби Лайма, у минулому – 136, розповіла зав. Відділу організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Тетяна Федак. Якщо порівняти захворюваність 2017 року і 2018 року за перший квартал, то ріст відбувся від 2 до 10 випадків. Встановлено, що практично на сьогоднішній день 40% кліщів являються заразними. Причиною такого росту захворюваності є те, що зростає популяція кліщів в навколишньому середовищі і, звичайно, їх інфікованість. У квітні-травні пік активності кліщів, каже Тетяна Федак. У цей період радить одягати довгий одяг та головні убори. Після прогулянок ретельно оглядати тварин та дітей. Юрій Курочка, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.